і цього не виконується. Якщо він, наприклад, має якийсь тиск, да, з боку там Росії чи з інших там країн, ну, тиск на себе, так, на себе, на свою сім'ю. Якщо таке є, чому він обіцяє? Чому він не може там, ну, типу, сказати, що от я над цим працюю? Він обіцяє, але не виконує. Добре, дякую за питання. Я зараз закінчу, да, і потім повернусь. Ну, це ж майже відповідає на моє запитання про те, про що я казав. Да? Якщо казати про іншого кандидата, хепі, можна над всім жартувати. Не є. А ви можете проаналізувати цю ситуацію не в співставленні, а конкретно на прикладі Петра Порошенка?